Розділ дев'ятий. УСПІХИ мадам МАДАМВІКТУРІНЬЄН З'явилося, що й вдова ченця здатна на щось. А втім, пан Мадлен не знав нічого про це, і тут позначився збіг обставин, що так часто трапляється в житті. Пан Мадлен майже ніколи не заходив сам до жіночої майстерні на чолі її він поставив одну, порекомендовану йому кюре стару діву і цілком звірявся на цю наглядачку. Особу справді поважну, твердих правил, справедливу, непідкупну, повну того милосердя, яке вміє давати, і позбавлену того милосердя, що розуміє та прощає. Всі свої обов'язки щодо жіночої майстерні пан Мадлен переклав на неї. І найкращі люди часто бувають змушені передовіряти комусь свою владу. Наділена повнотою цієї влади і певна, що робить добре, наглядачка провела слідство, сама судила, ухвалила вирок і скарала фантіну п'ятдесят же франків вона сплатила з суми, виданої їй паном Мадленом на добродійність та допомогу робітникам, і про яку вона не давала ніякого звіту Фантіна стала пропонувати свої послуги як служниця, переходячи від будинку до будинку. Ніхто не хотів узяти її, покинути місто вона не могла. Торговець, якому вона була винна за меблі, треба було бачити, які там були меблі. Сказав їй Якщо ви поїдете, я доб'юсь, що вас арештують, як злодійку. Домовласник якому вона була винна за помешкання, сказав їй Ви молода й гарна, значить, можете платити. Одержані від пана Мадлена 50 франків, вона поділила між торговцем і домовласником, повернула першому три чверті меблів, залишивши собі тільки найнеобхідніше, і опинилася без роботи, без певного становища, володіючи самим ліжком. І, маючи ще майже сто франків боргу, вона почала було шити грубі сорочки для солдатів місцевого гарнізону і заробляла цим по дванадцять су на день, десять з них коштувала їй дочка. Ось тоді то вона і стала неакуратно платити тенардьє. Тим часом стара жінка, в якої вона запалювала свічку. Повертаючись ввечері додому, навчила її мистецтва жити в злиднях. Після життя на малі гроші є ще життя на ніщо це як дві кімнати в одній сутінь, друга абсолютно темна. Фантіна навчилась обходитися зовсім без вогню, відмовилася навіть від пташки, яка з'їдала на ліар за два дні. Навчилася робити з покривала спідницю, а зі спідниці покривало, навчилась заощаджувати свічку і їсти при світлі з вікна навпроти. Ми не знаємо всього того, що деякі слабкі створіння, які постаріли в нестатках і вчасності, можуть видобути з одного су це стає в них зрештою талантом. Фантіна набула цього найвищого таланту. І знову трохи посмілішала. В ту пору вона говорила одній зі своїх сусідок А я кажу собі спавши п'ять годин на добу, а решту часу працюючи коло мого шитва, я спроможусь таки майже заробити на хліб. А потім, коли сумуєш, їси менше муки, хвилювання та трохи хліба з одного боку і неприємності з другого. Все це й прогодовує мене. Мати при собі в такому жахливому становищі дитину було б якимось незвичайним щастям. Фантіна думала було виписати до себе доньку, але як його ділити з нею свою нужду? А потім вона залишалася винною та нарядіє. яким способом розрахуватися з ним, і поїздка чим сплатити за неї. Стара, яка навчала її сказати б поневірятися, була святою жінкою, побожна істинною побожністю, милосердна до бідних і навіть до багатих, вона була освічена якраз настільки, щоб підписувати своє ім'я Маргаріта і вірила в Бога, тобто мала справжні знання. Тут, на землі, є багато таких чеснотливих натур. Одного дня вони будуть на небі, адже наше життя має завтрашній день. Перший час Фантіна соромилась так, що не наважувалася виходити з дому, ідучи по вулиці, вона здогадувалась, що люди повертають голови їй услід і показують на неї пальцями. Всі дивились на неї, але ніхто не вітався. Холодна, жорстока зневага перехожих пронизувала їй тіло й душу, мов північний вітер. У маленьких містах така нещасливиця почуває себе неначе голою, під глузливими зауваженнями та цікавістю всіх в Парижі, принаймні, вас ніхто не знає, і ця невідомість править за одяг. О! Як хотілось їй переїхати до Парижа, але то було неможливо. Доводилось призвичаюватись до презирства, як призвичаювалася вона до злиднів. Потроху Фантіна помарилась із цим. Через два-три місяці вона струснула з себе сором'язливість і стала виходити з дому. Мені байдуже, казала вона. Вона ходила з високо піднесеною головою, з гіркою усмішкою на устах, і почувала себе безсоромною. Мадам Вікторнієн зі свого вікна бачила іноді її, помічала жалюгідне становище цієї тварюки, що через неї стала на своє місце і раділа у злих людей і радість буває чорна. Надмірна праця виснажувала фантіну, і невеличкий кашель у неї почав збільшуватися. Подивіться, які в мене гарячі руки. іноді казала вона своїй сусідці. Але вранці, розчісуючи старим поламаним гребінцем своє гарне волосся, що спадало додолу, мов пухнастий шовк, переживала і вона хвилину щасливого кокетства. Розділ десятий. Дальші успіхи. Її звільнили наприкінці зими. Минуло літо. І знову настала зима. Дні були короткі, роботи поменшало. Взимку нема тепла, нема світла, нема полудня. Вечір збігається зранком. Туман, Сутінь. Вікно сіре, крізь нього бачиш неясно Небо як продуховина Цілий день сидиш, мов у льоху. Сонце має вигляд жебрака Жахлива пора року. Зима обертає на камінь і воду з неба і серце людини. Кредитори фантіни. Докучали їй своїми напосіданнями. Заробляла Фантіна надто мало, її борги зростали, те яким платили неакуратно, раз у раз писали їй листи, зміст яких завдавав їй горя, а приставка їх розоряла її. Одного дня вони написали їй, що її козета. Такий мороз ходить зовсім гола, що їй потрібна вовняна спідничка і що на неї мати мусить прислати не менше, ніж десять франків. Одержавши листа, Фантіна цілий день бгала його в руках. Увечері вона пішла до цирульника, який жив на розі, і розпустила перед ним свою зачіску. Чудове золотаве волосся. Розсипалося майже до талії. Розкішне волосся. скрикнув цирульник. Скільки дасте ви мені за нього? спитала вона. Десять франків. Ріжте. Вона купила в'язану спідничку і одіслала її тенардіє. Ця спідничка розлютила їх. Їм хотілося одержати гроші. Спідницю вони віддали Апоніні. Сердешний жайворонок продовжував тремтіти від холоду. А Фантіна думала моїй дитині тепер не холодно, я вдягла її в моє волосся. Свою стрижену голову вона вкривала чепчиком, і в ньому все ще була гарна. В душі Фонтіни Відбувалась похмура робота, коли вона не могла вже зачісуватись, вона стала ненавидіти все навколо себе. Довгий час вона разом з усіма іншими дуже поважала батька Мадлена. Тепер же, постійно повторюючи собі, що він прогнав її з фабрики і спричинився до її нещастя, вона почала ненавидіти його особливо. Проходячи повз фабрику в ті години, коли робітниці відпочивали біля воріт, вона силувала себе, сміялась і співала. Ця дівчина погано скінчить, сказала одна стара робітниця, побачивши, як Фантіна співає та сміється. Вона взяла собі коханця, першого, що нагодився вона не любила його. Взяла спочуття бравади з гнівом у серці. То був мерзотник, якийсь мандрівний музикант, ліниве ледащо, що бив її, і кинув так, як вона брала його з огидою. Фантіна обожнювала свою дитину. Що глибше вона падала, що більше густішав морок круг неї, то яскравіше. Сяяв у душі її цей маленький ніжний ангел. Коли я розбагатію, козета житиме зі мною, казала Фантіна і сміялась. Кашель не покидав її, і спина її вкривалася потом. Одного дня вона дістала від тенардіє такого листа. Козета занедужала на пошесну хворобу. Звуть її висипна пропасниця. Потрібні дорогі ліки. Це розоряє нас, і ми не можемо платити більше. Якщо протягом тижня ви не пришлете нам сорок франків, дитина помре. Фантіна вибухнула сміхом. Ото молодці, сказала вона сусідці, сорок франків. Куди там? Це ж два наполеондори. Звідки можу я взяти їх по їхньому? Та й дурнішці селюки. А втім, вона вийшла на сходи і там, біля вікна, перечитала лист ще раз. Після того вона зійшла і, наспівуючи, підстрибуючи та сміючись, вибігла на вулицю. Чого це ви така весела? спитав її хтось дорогою. Та мені написали дурниці з села вимагають від мене сорок франків. Селюки одне слово. Проходячи через площу, вона побачила натовп навколо карети чудної форми, напередку якої стояв і просторікував одягнений у червоний чоловік. То був мандрівний шарлатан, дантист, який пропонував публіці штучні щелепи, мазі, порошки та еліксири. Фантіна приєдналась до юрби. І разом з іншими сміялась із промовця, який уживав простацького жаргону, звертаючись до черні, і вишуканих фраз, удаючись до чистої публіки. Побачивши, як сміється ця гарна жінка, Зуборвач раптом закричав У вас при чудові зубири, готушечко. Якщо ви хочете продати мені два ваші різці, то я дам вам по Наполеондору за кожний. Що то за мої різці? не зрозуміла Фантіна. Різці це передні зуби, два верхні, пояснив Дантист. Жах який. скрикнула Фантіна. Два наполеондори. забурчала в юрбі якась беззуба стара. Ото щасливиться. Фантіна побігла, затуляючи собі вуха, щоб не чути хрипкого голосу, який гукав. Поміркуйте, моя красуне, два ж наполеондори. Вони можуть придатися. Коли надумаєтесь, приходьте сьогодні ввечері до харчівні срібна палуба там ви мене знайдете. Фантіна повернулась додому розлючена і розповіла про все своїй симпатичній сусідці Маргаріті. Розумієте, чи не мерзотник він? Як дозволяють таким людям роз'їжджатись крізь? Видерте мені два передні зуби. Але я ж буду страшна. Волосся відростає, а зуби. А, потвора. Краще вже викинутися з шостого поверху на Брук. Він сказав мені, що буде ввечері у срібній палубі. І що він пропонував? спитала Маргаріта. Два Наполеондори». Тобто сорок франків. Так. Це виходить. Сорок франків, ствердила Фантіна. Вона замислилась і сіла до роботи. За чверть години вона відклала в бік своє шитво, знову пішла на сходи перечитати лист від Тенардіє. і, повернувшись, спитала у Маргаріти, що працювала біля неї. Що це таке, висипна гарячка, ви знаєте? Знаю. Це хвороба, відповіла стара, і при ній треба багато ліків. О, силу. А що саме болить? Та болить взагалі? А вона буває у дітей. Головне у дітей. А від неї помирають? І як ще? відповіла Маргаріта. Фантіна. Пішла ще раз прочитати лист на сходах. Ввечері вона вийшла з дому і подалась у напрямі Паризької вулиці, де розташовані харчівні. Наступного ранку, на світанку, увійшовши в кімнату Фантіни, вони працювали разом, і через це засвічували одну свічку на двох. Маргарита Застала її на ліжку, де вона сиділа, бліду і закляклу від холоду. Фантіна зовсім не лягала, її чепчик лежав у неї на колінах. Свічка горіла цілу ніч і майже згоріла. Вражена безладдям у кімнаті, Маргаріта закам'яніла на порозі і закричала Боже мій, а свічка зовсім згоріла. Що трапилось? Потім вона глянула на Фантіну, яка повернула до неї свою стрижену голову. Фантіна від учора постаріла на десять років. Ісусе, що трапилось у вас, Фантіно? спитала Маргаріта. Нічого, відповіла Фантіна. Навпаки, я вдоволена. Моя дитина не помре від цієї жахливої хвороби тому, що їй бракуватиме ліків. І вона показала старій жінці два наполеондори, що блищали на столі. Господи Ісусе. вигукнула Маргаріта, але ж це цілий скарб. Звідки у вас ці золоті? Я дістала їх, відповіла Фантіна і всміхнулася. Свічка осявала її обличчя, то була кривава усмішка, червонувата слина лежала в неї на кутках губ, а в роті зяяла чорна дірка. Обоє зубів були витерті. Сорок франків вона послала в Монфермейль, але то були просто хитрощі з боку Тенардії, щоб одержати гроші. Козета Зовсім не хворіла. Своє дзеркало Фантіна викинула. Кімнату на другому поверсі вона давно вже перемінила на мансарду, що замикалась тільки на клямку то було одне з горищ, де стеля сходиться з підлогою, і ви на кожному кроці стукаєтесь головою. Бідак і до кінця своєї кімнати, і до кінця своєї долі доходить, згинаючись дедалі більше. Ліжка в неї вже не було, а залишалось тільки якесь дрантя, що його вона називала своїм укривалом Матраць на підлозі та стілець без соломи. Занедбана маленька троянда засохла в кутку. У другому кутку. Стояла маслянка для води, яка взимку замерзала, і де рівень води позначали сліди льоду на стінках. Втративши сором, вона втратила і кокетство. Ознака остаточного занепаду. Виходила вона з дому у брудних чепчиках. Чи то через брак часу, чи то з неохайності вона ніколи не лагодила своєї білизни. Коли в неї протирались п'ятки, вона спускала глибше в черевик панчохи, і це було видно з поперечних складок на них. Свій старий поношений корсет вона латала клаптями коленкору, що рвалися від найменшого руху. Кредитори влаштовували їй сцени і не давали ні хвилинки спокою, вони ловили її на сходах. Вони ловили її на вулиці, цілі ночі проводила вона, ридаючи та роздумуючи, очі її сильно блищали, і в плечі під лівою лопаткою вона відчувала гострий біль. Вона багато кашляла, вона ненавиділа батька Мадлена, але ніколи не скаржилась. шила вона по 18 годин на день. Але підрядник, що обслуговував тюрму і змушував працювати на нього ув'язнених жінок, несподівано знизив платню і заробіток вільних шваль упав до дев'яти су на день. Кредитори її стали ще безжальніші. Торговець, забравши в неї майже всі меблі, раз у раз сказав їй Коли ж ти сплатиш мені борг, ледащо? Чого хотіли від неї? Боже, вона почувала себе зацькованою, і в ній розвивались інстинкти дикого звіра. Тоді ж таки Тенард'є написав їй, що він був занадто добрий, чекаючи так довго, і що йому потрібні зараз же сто франків, а інакше маленьку козету, яка саме тепер одужує після своєї серйозної хвороби, він вижене на вулицю, на холод. І там нехай вона собі хоч здохне. Сто франків, подумала Фантіна. Але де ж той фах, щоб заробляти хоч по сто су на день? Ну що ж, сказала вона до себе, продамо останнє. І нещасна стала повією. Розділ одинадцятий Христос Нос Ліберавіт, ХРИСТОС визволив нас. Що таке ця історія Фантіни? Це купівля суспільством рабині. У кого? У злиднів? У голоду, У холоду, У самотності, У занедбання, У поневіряння підла комерційна угода. Душа за шматок хліба. Злидні пропонують. Суспільство бере. Святий Закон Ісуса Христа керує нашою цивілізацією, але не проймає ще її. Рабство, мовляв, зникло з європейської цивілізації. Це помилка. Рабство все ще існує. Але тяжить воно тільки над жінкою і зветься проституцією. Воно тяжить над жінкою, тобто над ніжністю, над слабкістю, над красою, над материнством. Це чи не найбільша ганьба для людини? На тому етапі важкої драми, до якої ми оце дійшли, у Фантіни не лишилося нічого з того, чим вона була колись. Забруднившись, вона стала мармуровою. Той, хто доторкається до неї, відчуває холод, вона проходить повз вас, терпить вас і вас не знає, вона збезчещена і сувора. Життя і соціальний лад сказали їй своє останнє слово. З нею сталося все, що могло статися з нею. Вона все пережила, все знесла. Всього зазнала, все перестраждала, все втратила, все оплакала? Вона скорилася спокірливістю, схожою на байдужість так, як смерть схожа на сон вона вже нічого не уникає, вона нічого більше не боїться. Нехай упадуть на неї всі хмари і залє її весь океан яке її діло? Вона, як насичена водою губка. Вона принаймні думає так, але помиляється, гадаючи, ніби гірку долю можна вичерпати до краю і дійти до споду будь-чого О горе. Що являють собою всі ці безладно гнані вперед долі? Куди йдуть вони? Чому вони саме такі? Той, хто знає це... Прозирає в темряву. Він єдиний. І зветься він, Бог.